В Мукачеві ситуація чи не найкраща в області. Школярі харчуються коштом платників податків з міського бюджету. Обходяться гарячі обіди учнів у 9 мільйонів 409 тисяч гривень з розрахунку 12 гривень на одного. У школах міста харчується 4500 учнів початкових класів, перших, четвертих класів, 80 учнів п'ятих, одинадцятих класів, які є із малозабезпечених сімей і отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. 506 дітей, сімей, батьки яких учасники АТО, харчуються безкоштовно. З цих 288 учнів перших 11 класів загальноосвітніх шкіл та 218 дітей, які виховуються в дошкільних навчальних закладах місця. За словами начальника управління освіти, у школах постійно організовують перевірки для контролю якості та дотримання стандартів харчування дітей. Ми не ходимо з перевірками по загальноосвітніх навчальних закладах. У нас є такі перевірки, які є наперед якби прогнозовані. Є такі перевірки, що ми просто приходимо в навчальний заклад без попередження, йдемо, перевіряємо якість харчування, перевіряємо санітарний стан харчоблоку, чи дотримуються ти всіх вимог, яких мають дотримуватися підприємці. Меню складається відповідно до фізіологічних потреб та віку дітей. Обов'язкові продукти – м'ясо, риба та фрукти. Кухарі кажуть, враховують побажання дітей при складанні меню. Смачно готують суп із горохом, а ще картошку. Смачно, дуже смачно. А от на Мукачівщині не так безпроблемно. Варто згадати, що у вересні поточного навчального року школярі взагалі не харчувалися через фінансові проблеми та затримку тендерних процедур. Наразі вартість обіду в школах району така ж, як і в місті – 12 гривень. На сьогоднішній день майже 90% харчуються. Це є в мене такий перелік. Тут є школи і за який рахунок ведеться харчування. Тобто це або сільська рада, або за рахунок батьківських грошей. І є, на жаль, перелік там, де не має харчування. У населених пунктах району, де дозволяє бюджет, депутатський корпус вирішив годувати школярів за кошти сільської ради. Учні наші харчуються за бюджет сільської ради. Села, які не в змозі забезпечити харчування початкової ланки, домовлялися з батьками про спільне фінансування. Також є декілька населених пунктів, де обіди повністю оплачують батьки. В загальношкільних батьківських зборах батьки прийняли рішення харчувати учнів, дітей своїх за власні кошти. Ми це питання також обговорювали з сільським головою, який повідомив, що при наявності коштів із бюджету сільської ради буде виділено певну суму для харчування учнів перших-четвертих класів та учнів пільгової категорії. Перша та друга страва – салат, фрукти, компот та хліб – меню практично у всіх школах однакове. Клебники, сметану, капусту. Найбільше я люблю їсти кашу, гречку, клебники і люблю борщ. Кухарі кажуть, діти шкідливими продуктами на зразок чіпсів та сухариків не зловживають. У школі їх продавати категорично заборонено, хоча поблизу в магазинах, ймовірно, їх і можна придбати. Як альтернативу в їдальні пропонують свіжі хлібобулочні вироби власного виробництва. У раціоні в нас є один раз на тиждень риба, або в середу, або в п'ятницю. Мучні страви теж раз на тиждень, а в основному котлети, хлів із яловичини робимо, жаркої. Аби з'ясувати, як харчуються діти у сусідньому Ужгородському районі, знімальна група відвідала селище Середнє. До Середнянської селищної ради відносяться два населених пункти – селище Середнє та село Вовкове. І три навчальних заклади. У Вовковому – навчально-виховний комплекс, а у Середньому – загальноосвітня школа перших-третіх ступенів і дошкільний навчальний заклад «Сонечко». У Середнянській ЗОЖ щоденно харчуються 280 учнів початкової ланки. Макарони з сиром. Дуже люблю. Я вже не пам'ятаю, коли було м'ясо, тому що то було давно. Працівники шкільної їдальні підтвердили, м'ясо справді було один раз у вересні. М'яса немає, у нас було з вересня один раз м'ясо. І все. У нас стільки багато дітей, нам треба хоч раз на тиждень, щоб був завоз м'яса. Яєць, один раз яйця були і все. Ну таке є масло, сир, олії, каші є. У нас таких м'ясних продуктів.
А скільки немає на одного? Вартість обіду 10 гривень. На відміну від кількості та асортименту харчів, до їх якості, кажуть кухарі, нарікань нема. На прохання журналістів показали цілу папку із сертифікатами відповідності на всі продукти. Кажуть, якісні харчі, але мало. Погоджуюся, це мало, але ви розумієте, що фінансування здійснюється за рахунок районного бюджету і співфінансують нас сільські голови однозначно за рахунок місцевого бюджету. Також іде співфінансування цього харчування. Шкільні заклади не є в нашому розпорядженні, вони в розпорядженні районного відділу освіти, а дитячі садочки ми забезпечуємо повністю. Подібні проблеми і у інших освітніх закладах Ужгородщини, а їх загалом 51. Рухаємось далі на Перечинщину. У селі Добриничі одна загальноосвітня школа. Приблизно 70 учнів перших-четвертих класів щоденно харчуються у їдальні. Макарони з сиром, деколи дають м'ясо. Меню складене на основі державних стандартів санепідслужби, доводить до кухарів районне управління освіти. Повноцінне меню. Харчування відповідає всім вимогам, всім категоріям. Продукти доброякісні. Раз на тиждень доставляють необхідні продукти харчування. Коли приймаємо, перевіряємо терміни, накладну і сертифікати якості. Вартість харчування одного учня обходиться у приблизно 10 гривень. Потрібно би ще додати салати, ну і фрукти. Фінансується програма харчування усіх шкіл Перечинщини, а це крім Добриницької ще 23 заклади, відділом освіти. Проблематичною видався початок навчального року. Всього учнів перших-четвертих класів 1499 учнів харчується, але у нас прийняті програми. Це безкоштовне харчування дітей-учасників антитерористичної операції на сході нашої держави, харчування дітей-інвалідів і програма «Дій обдарована дитина», де харчуються безкоштовно учні спортивних класів Перечинської загальноосвітньої школи. Виділених коштів вистачить до кінця календарного року. Урахівський ЗОШ номер 1 співпрацює з одним підприємцем, який забезпечує школярів усім необхідним. До того ж, уся їжа здорова і сертифікована. Учні, окрім пільговиків, повинні платити за обід 8 гривень. В цьому навчальному році з 1 вересня, на жаль, не виділені були кошти. Ну і забезпечується харчуванням тільки пільгові категорії. Це у нас є четверо дітей-сиріт і позбавлених батьківської опіки. Одна дитина – це ліквідатори аварії на ЧАЕС. У нас є 12 дітей – це діти учасників АТО. Ну і в залежності від того, що соціальні служби, які нам дають. От тепер у нас 41 дитина харчується, минулого тижня 38, тому що вони постійно міняють. Закупається тільки свіжа продукція, свіже м'ясо, яловичина, телятина, закупається ряба, чи стегна, чи філе, вже саме свіже. Далі готуються каші гречані, плов готується, готуються інші каші, є рагу обов'язково в меню, тобто м'ясо присутнє протягом тижня декілька разів. Окрім звичних страв, підприємець забезпечує школярів власною випічкою. Крім того, багато учнів дотримуються посту, тому є страви і для них. Їмо м'ясо здебільшого. Я люблю м'ясо куряче і свинина. Моніторинг харчування показав, у різних районах Закарпаття в основному діти харчуються, але коштів здебільшого для повноцінного раціону не вистачає. Лікарі ж наполягають на тому, аби годували дітей тільки корисними харчами, збалансовано. М'ясо, молочні продукти, овочі і фрукти обов'язково мусять бути. Варто додати, багаторічний досвід спостережень медиків та педагогів показав, що учні, які не споживають під час навчального дня гарячу їжу, швидше стомлюються, мають низьку працездатність, частіше скаржаться на головні болі та болі в шлунку. Тож повноцінний обід для школяра – не забаганка, а запорука здоров'я.